Стати пастирем церкви важливо и корисно наслідувати цей гідний приклад служіння Богу і людям. Сучасність ставить перед нашою церквою чимало непростих питань. Вони стосуються і богословського вчення, і канонічного устрою в історії, і історії церкви. Вкрай важливо зберігати майданчики фахового обговорення цих питань. Саме таким майданчиком є і конференція, яку ми сьогодні проводимо в Київській духовній академії. Я сердечно бажаю всім учасникам та гостям конференції благословенних успіхів у вивченні різних аспектів священного передання Православної Церкви. Молюся, щоб Господь наш Ісус Христос направив усіх нас на всяку істину і допоміг провести своє життя в благочесті та чистоті. Закликаю Боже благословення на ваші труди. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви.